Викладачка основ вивчення смартфону Хмельницького університету третього віку Марія Капустян каже, що цікавило студентів, яким за 60 до сьогодні. Найбільше аптеки цікавлять, та і театр. Ще не всі отримали, хвилюються, та чи надідуть, чи не надідуть, ну і як потім це реалізувати. Відтепер, каже, студенти не менш жваво цікавляться й оплатою за комірне через єПідтримку. Бо як сплачувати за комунальні послуги в інтернеті, слухачі, розповідає, знають. Вони проходили це і успішно користуються, жваво користуються. Віртуальною тисячею за два щеплення від ковіду відтепер можна оплатити комунальні послуги всім, хто досяг 60-річного віку, розповідає Вікторія Остапюк із відділу цифровізації облдержадміністрації. Усі пенсіонери вони можуть розрахуватися за комунальні послуги. З вчорашнього дня на усіх форумах вже люди обговорюють те, що можна оплатити комунальні. Хмельничанка Антоніна Підлісна каже, добре, що за вакцинальну тисячу можна отримати більше послуг. Комусь потрібні книжки, комусь потрібний театр, спортзал, а комусь потрібні ліки і комунальні послуги. Свою тисячу, каже, витратила на медикаменти, бо заплатити за комірне тисячі б не вистачило. Більше тисячі. Я плачу трошечки більше навіть 2000 в місяць комунальних. Ну, тисяча – це як капля в морі. 70-річний хмельничанин Ігор Мішишин розповідає, щоб навчитися користуватися смартфоном, встановити застосунок, отримати тисячу та знати, як її витратити, став студентом університету третього віку. Ми з жінкою опановуємо оплату комунальних послуг. Там теж є багато питань по використанню цієї системи. Кураторка університету Марина Куриляк розповідає, факультет основ вивчення смартфону – один із найпопулярніших серед 23 факультетів університету. Звичайно, попит збільшився і багато кого цікавить саме питання використання цієї підтримки. Категорія вікова – це люди пенсійного віку, 60+, особи, що проживають у місті Хмельницькому, можуть відвідувати це заняття безкоштовно, приєднаних цілей, можуть приїжджати також. За її словами, люди, яким за 60, за кілька занять вивчають основи користування смартфоном. Коли, каже, мають такий гаджет? Питання найбільше, мабуть, до самих телефонних апаратів, та які не всі підтримують цю функцію електронного гаманця. У мене смартфон такої моделі, на яку я не можу влаштувати технологію. Клієнт розраховується в магазині за товар. Вікторія Остапюк каже, літні люди мають можливість отримати від держави безкоштовний гаджет. На початку березня можливо буде вже подати заявку, щоб отримати смартфон. І буквально на початку осені будуть усі вже отримувати смартфони. Мабуть, це рекламна фішка. Це дуже коштовний прилад. Забезпечити всіх пенсіонерів таким приладом – це дуже проблематично для нашої держави. За словами Вікторії Остапюк, в отримання тисячі за зелений сертифікат теж мало хто вірив, та тепер її отримують. Та каже, термін використання віртуальної тисячі тепер не 4 місяці, а 9. Коли ж користувач за цей період не витратить свою тисячу, вона повернеться в державний бюджет. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.